очільник ХОДА зібрав прес-конференцію. Там він виправдовувався перед ЗМІ. Пояснював, чому саме пропустив засідання антикризового штабу. По словам губернатора, його не влаштували умови роботи. Антикризовий штаб, який ви повідомляєте, це фікція. Цього не існує. Ви ж самі його разом з Ярославським тоді проаналізували. Я ж сказав, що це умовно. Якщо ви переглянете, що там умовний бюджет, умовні речі. Якщо мені надходять прохання, пропозиції чи вказівки, що взагалі недопустимо, рішення тут прийматиму я. Як витрачаю? Я – бюджетні кошти. Антикризовий штаб оперує виключно позабюджетними коштами. Але Олексій Кучер знову і знову повторює – бюджетними грошима розпоряджається тільки він. Тому і головувати у штабі повинен він. На сьогоднішній день треба повідомити, що в області створено єдиний штаб, який очолюю я, в який входять народні депутати, в який входять мої заступники, входять лікарі відповідні, голови РДА, і який займається координацією по всім напрямках, усією боротьбою з можливим розповсюдженням коронавірусу та з боротьбою з коронавірусом. Поки створений губернатором Кучером штаб проводить наради та розподіл посад, харківський бізнес без участі очільника ХОДА спрямовує кошти на закупівлю обладнання для лікарень, на засоби захисту медиків, на експрес-тести для виявлення коронавірусу. Втім, представник президента України Кучер вважає, що все це відбувається без належної поваги. Скажіть, будь ласка, для чого влаштовувати шоу, збираючи всіх, повідомляючи усю пресу і демонструвати там, задаючи питання, а ти скільки дасиш, а ти. Це ми що, в 90-х роках зараз знаходимось? Який зараз рік і що відбувається в області, запитує губернатор. Самостійно відповісти Олексій Кучер, схоже, не може. А що взагалі тоді робить представник президента України в Харківській області? Дмитро Скляров та Сергій Перець, Харківські звістя.